Я начебто якби задоволена, але засмучена тим, що просто я знаю, що можу значно більше. І не того я очікувала цього сезону. Золото всеукраїнських змагань, медалі з континентальної першості, участь у чемпіонаті світу і найдовший стрибок у залі за 11 років занять легкою атлетикою. Такі здобутки Марини Бех у 2017 році. Особистий рекорд зі стрибків в приміщенні фіналістка 31-х літніх Олімпійських ігор встановила взимку. Мені зимою вдалося оновити його неодноразово. Я стрибала 6,62, 6,63 і потім на чемпіонаті Європи я настрибала 6,71. Покращити ж свій особистий результат у стрибках на свіжому повітрі Марині Бех цьогоріч не вдалося. Причина тому, пояснює атлетка, – травми. У червні спортсменка стала третьою на командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Тоді, пригадує, зраділа результату. А от бронза молодіжної континентальної першості засмутила Марину. Я їхала за перемогою за першою сходинкою, і я не змогла її вибороти. Тому, скажімо, для мене це було взагалі таке розчарування. І в придачу до того всього травми, які мене переслідували впродовж цього сезону, психологічно це було просто жахливо. У 2018 році Марина Бех переходить у дорослий спорт. До дебюту в новій віковій категорії спортсменка готується вже. Набагато серйозніша і суттєвіша буде конкуренція. І це однозначно, тому що світовий, європейський рівень легкої атлетики знаходиться на неймовірно високому рівні. Відповідно, і працювати прийдеться, думаю, на порядок побільше, інтенсивніше, завзятіше. Я не можу ще сказати, який буде перший старт, адже все-таки це буде залежати від того, як ми будемо тренуватися, будемо дивитись по формі, що як нам буде краще. Свої бажання, очікування я не буду розповідати, адже той сезон навчив мене не очікувати чогось, а просто ставити мету, йти до неї. Вдасться? Чудово. Не вдасться, значить так мало бути. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.